партнер проекту FavPet. Панове, привіт! 97-й Зінедін Зідан. Коли я побачив його, то одразу знав, що куплю, скільки б мільйонів не коштував. Ну і зберу для нього тематичний склад, який ви ще зараз побачите, але спочатку погляньте, на що здатна ця карта. З високим воргрейтом і в захисті, і в атаку. Ти що, з золотими фінес-шотами? Має бути насолода в атаці. Зізу, може якийсь м'ячик знайдемо, схожий до євро? Щось є таке, га? Такий м'яч євро з Аліекспресу. Ха! То Зідан ще може апнутися? З релізу, правильно, на плей-офф. І зараз Франція така просто навалює 4 м'ячі на куражі Бельгії. Якусь стату 99? Якась із тих, що на карті. Ага, точно. Прикиньте, деф 99, боже мій. Ні, ну якщо дадуть пас 99, я вдарю монітор, серйозно. Яка гарна форма у Франції. Ну що, перший матч чисто на Зізу. Чисто Зізу. Вау, вау, Зізу, Зінедін Зідан, так, я не грав пару днів тому. Я хотів дати фінес-шот, але корпус не викрутився. Боже мій, Зідан, що це за удар такий? Оло-ло, Зізу, Зізу, просто виконай все. 1-0, Зінедін Зідан. Коли я йому дам 50-й номер, га? У мене забарні теж в порядку. Зізу. На! Прекрасно, Зінедін Зідан! Зізу. Хо-хо-хо-хо! Шмейхель! Як там? Ще разочок, Зізу. Ще разочок трошки далі! Боже мій! Просто на Шмейхелю! До побачення! Що це за траєкторія? Воно по центру полетіло? Воно спочатку ніби як летіло як... дев'ятку, але потім так закрутилося. Вау, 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 вау. Я такого навіть не пригадаю, щоб хтось забивав, щоб над кіпером так пішло по центру. Зізу, включився. Зізу, зізу, зізу. Зу! Зу! Лівою на! Вона просто як високий рейтинг падає. Оу! Боже мій, Зінедін Зідан! Вау, у мене аж дихання тут зупинилось на пару секунд. Я завис від того удару. Який удар? Як він спіймав той м'яч? Ой, Зізу, добрий удар. Зізу! О, вистояв! І Зізу знову! Зізу, туди ще павершоти не вистачало. І на Зізу, чудово! Зінедін Зідан! Чи може тут бути легенда? Ні, тут може бути герой. Ой, це Білінкович Савіч. Або як сказали би коментатори, Миленкович Савіч. Ахманман? Угу. До якоїсь збірної Англії. Легенду не дали, дали героя. Такого героя, що... ясно. Оп. Є легенда! Португалія? Чекай, ще не все так погано. Бернардо Сілва. Це не ті. Ну нащо? Ну взагалі він типу солідний, але я граю євро. Розумієш, ти вийшов у формі Франції. Ти куди? 200 тисяч. Але дякую. Дякую. Одна із легенд мого дитинства згадувалася разом із легендарною Францією, яка в 98-му році брала чемпіонат світу, а у 2000-му – євро. Тож, під Зідана я зібрав чимало легенд того часу і трошечки розбавив це гравцями сучасності. Вийшла ось така збірна Франції, з якою я закривав Ultimate Team Champions. Жиру в оренді не б міг купити, але давали в оренду, ну то зіграємо. Зінедін Зідан, головна просто зіронька в цьому складі, Зізу, який зіграв вже 15 матчів, забив 15 голів, віддав 8 асистів.
Ну, з ним в матч життя я не піду, бо 82 деф, але грати в атаці з ним дуже приємно, тому сьогодні буде ще насолода. А в запас я ж зараз понакидую гравців. Кірі Анрі. У мене був блискавичний Анрі, не пам'ятаю, який там в нього рейтинг. 92-й чи який, йду гляну. Третій. Третій він був. Ну, цей крутіший на фінтах і золоті фінесшоти. Золоті фінесшоти є в Анрі, золоті фінесшоти є і в Дембеле. Це мені подобається. Жиру, Мбапе. Ну, з Жиру ми вже знайомі. В'єра я міг взяти дорожчого. Не міг все-таки, бо монет би не вистачило, як би не хотів. Але мені такого буде достатньо, я думаю. 824 тисячі гарно за В'єра Тіму Зеєр версії. В захисті Блан де Саї. Так, в мене є крутіший Саліба тут. Але все-таки то є легендарна Франція. Те саме стосується і позиції лівого захисника. Там можна взяти Тео Ернандеса, але на що, якщо я Біссон Лізеразю? Ну і Давід Трезеге в запасі. Я його буду випускати як суперсаба. Саме в ролі суперсаба він приніс Євро Франції в матчі проти Італії. Не вистачає тільки ще Вільтора. Такі малюки у мене. Клос і Лізеразю. Бійтеся мене, Холанде. Дякуємо EA за те, що можна голкіперів в еволюцію закинути. Я якраз Трубіна собі міг би прокачати для України, так би і мені накачнули для Франції. 8-2, бо перші 10 матчів я грав ще веселішим складом. У мене був Забарний, у мене був Фернандо Торрес, у мене був Хабі Алонсо, не апнутий ще. Чех у воротах, ну-ну, у мене Міньян, Ків'єр. Ну, у Франції форма взагалі виграшна зараз, що в грі, що in real life навіть ще ефектніше виглядає. Ну просто топ, обидва комплекти, і цей, і той, що номінально домашній. Мені взагалі з дитинства подобалась та форма Франції, де сині футболки, білі шорти і червоні гетри. Потім з роками воно так осучаснилося, що більш монотонні комплекти увійшли в тренди і в норму. Дембеле. З Тоцем Дембеле я ще не грав, до речі. То вперше в мене така нагода. Але я зіграв як баран. Оп. Ходи сюди. 1-1, Жиру. Отак от. Я не грав, не пам'ятаю скільки. Напевно, з часів Ultimate Tots. Такою варіацією побудови атаки. Метовою. Зі скидочкою. Але. Ой, Міньян. О, класно! Бачите, коли рарний кіпер в тебе в воротах, то в нього є суперсила. Він через спину м'яч пропускає. Мбапе! А! Та ну! Та як? Закиданечко, Жиру! Жиру! Молодець, голкіпер. Чех там вже настільки далеко йшов на дальній кут, що аж ворота відкрив, ну, так, що Жиру по центру пробив. Тут суперник, правда, йому підіграв. Ой-ой-ой, то гарно. О, Міньян, який сейф! Слава рарним голкіперам! Ізі, да, ну ти зіграв зараз просто як Чачуа. І, ходиш ти сюди. Ха-ха, 3-1 і 2 голи з 3 чисто на меті. Мбапе, стійка! Ну то страшне, як він сьогодні по стійках дає. Анрі! Чудовий фінес-шот зеленим таймінгом 1-0. Ай-ай-ай, що за діра, ну клос. Але правий стік зіграв. Але Міньян, кусок ідіота, боже мій! Взагалі щось не розумію, чого так гуляє опорна зона? Зізу? Не ловить Міньян. Ого, який сейв Алісона. Ну тут пощастило. Ну зрештою, я теж дурний гол пропускав, тому нормально. Кунде грає правого бека, ух ти. О, може собі його купити? Точно. Жиру. Гарно, Жиру. Анрі. All day, all day. Олів'є Жиру.
вихованець Андрія Шевченка. Ізізо. Ізізо, Зінедін Зідан. Олів'є Жігу. Ой, Сіу Лейтер то назва команди, яка добре грає. Роналдо Грізман. Я з цим в Райвелдз якось пару разів вже грав. Ой, файно. Ну я не знаю, на що то зробив. От просто захотілося дати в дотик. Ну баран. Онсайд. Гарно. І в блок, курва. Та йдете, ну до скільки можна створювати тих моментів і не забивати? Ну! Ні! І тут з'явився він! Зінедін Зідан, класний скоптерний 1-1. Молодець Зізу. Як він круто тут розібрався. Є. Я в шоці жиру, боже мій. Суперник і так прочитав, куди я буду бити, але як він довго то обробляв? Я в шоці, ну що з ними в цьому матчі? Ну на якому бісрані грають, ну серйозно? Ха! Ага! Молодець! Знаєш, ти таке зробив? Зізу! Зу! А-ха-ха-ха! Боже мій, як то було близько! Гол! Клос! Нарешті! Той, хто зазнавав найбільшої критики, сьогодні забиває настільки важливий і важкий гол водночас. Ман, ман, ман. Ні. Серйозно. На! А тут мудро! Дембеле! Кіков. На поле виходить Давід Трезеге. Екстра тайм – це його час. Трезеге! Навіть простих не рухає того Міньяна. Добре. Останній матч за третій ранг проти Південної Америки міксом з Європою і з Єгиптом. Зарізу знов провалив фланг. Добре, що там бланк зіграв. Ну, то файно буде. Ізізу 1-1. Чудово включився Зінедін Зідан. Капітан команди дуже вчасно. Онсайд. Мбаппе спіймав зелений м'яч у воротах. 2-1. Добре. З плюс 1 мені подобається грати більше, ну. Такий день. Офсайд? Ні, це просто блан. І знов мінус 1.
Тре-тре, Тірі Анрі. Цек-цек. І знову по нулях. Come on. У нас знову плюс один на табло. Усман Дембеле. 4-3. І суперник не витримав таких гойдалок психологічних. А ми витримали. О, Кейн. Гаррі. О, Руйкошта. Квіксел. Може якусь Португалію треба буде зібрати? То вже буду мати. Угу. Сміт. Софійка. Скільки вона коштує? 300 тисяч, Софійка. Який жах. Тімарійка і Софійка. Райс Кулібалі. Райс Кулібалі. Пік. Скільки коштує? 30 тисяч? 100. 88 швидкість. Срібні плейстайли. Ті, що дуже потрібні, але є золотий блок. Еріал. Буду збирати збірну Іспанії, то вже є до Капдевіла. Так, хто це в СБЧ? Боже мій. Яка срака. То вже є до Капдевіла. Так, хто це в СБЧ? Боже мій. Яка срака. Я отримав найголовніше, що хотів. Насолоду від гри разом із Зізу у складі. Але при тому попаду десь так на 1.5 мільйони. Можливо, ще відскочить по ціні, бо брав Зізу ціною під 5 мільйонів, а зараз він близький до 3.5. Перетримав, але мені все одно. Я хочу, щоб він трошечки ще пограв у моєму складі. А так, шкода мене тільки з тієї точки зору, що наступні якісь карточки теж вимагатимуть мільйонів, і склади якісь тематичні хочуть купу монет. Понакуповуй, попродавай, і отака ситуація. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Пишіть у коментарях, яку ще збірну хотіли би побачити в моїх руках, яку ще легенду, але з Євро обов'язково. Зараз мені цікаво лише Євро. Почуємось, побачимось, бережіть себе.